Hello, how are you today? Привіт, як твої справи сьогодні? I am fine. У мене чудово. Let's continue to speak about the food. Давай продовжимо говорити про їжу. Ти бачиш тему уроку «Види їжі». Хочу замовити рибу. How much is the soup? It's 5 euro. Діалогічне мовлення. Отже, сьогодні з тобою ми продовжимо знайомитися з їжею. Навчимося запитувати, скільки коштує страва. Та навчимося складати діалоги. Отже, давай розпочнемо. Працювати ми будемо у підручнику на сторінці 85. Тому давай розглянемо нові слова з цієї сторінки. My favorite food. Lesson 5. Listen the words and repeat. Моя улюблена їжа. П'ятий урок. Слухай слова та повторюй їх. Fish, fish, soup, soup, beans, beans, bread, bread, salad, salad, chicken, chicken, menu, menu, euro, euro. Ми познайомилися з новими словами, а тепер давай розглянемо правило, яке є в твоєму підручнику. Це використання how much. Я тобі зараз буду пояснювати, яким чином ми маємо використати ці два слова в створенні діалогу. Отже, слухай уважно. How much означає скільки. How much. How much. Слово how much завжди ставиться на перше місце в запитанні, коли ми хочемо запитати, скільки коштує. Давайте розглянемо декілька запитань та відповідей на них. How much is the soup? Скільки коштує суп? How much is the soup? Давайте пригадаємо, що в нас є два слова, які ми дуже часто вживаємо в реченнях. Це слово is і слово a. Is ми вживаємо, якщо говоримо про одну річ або предмет, а слово a, коли говоримо про два та більше предмета. В нас в даному запитанні предметом є суп. Суп вважається як один предмет. Його полічити не можна, тому суп пишеться, по-перше, в однині. Зверніть увагу, що немає закінчення с, тому і ми в запитанні поставили is, так як суп один. Отже, how much is the soup? Скільки коштує суп? Відповідь. Answer. It's 5 euro. It's 5 euro. 5 євро. Зверніть знову ж таки увагу, так як суп один, ми слово суп міняємо на it для короткої відповіді і додаємо is. It's 5 euro. The next question. Наступне запитання. How much are the beans? How much are the beans? Скільки коштує квасоля? Звертайте увагу на червоне слово. В нас уже а. Це означає, що beans – квасоля. Ми можемо її порахувати. І саме слово написане в множині, тому що в кінці знаходиться буковка с. Тому ми не пишемо is, а пишемо а, бо квасолі багато. How much are the beans? They are 4 euro, they're 4 euro. Зверніть увагу, що є два варіанти відповіді, повна та коротка. Повна – they are 4 euro, they're 4 euro. 4 євро. Слово «квасоля» ми замінюємо на число «багато», так? Вона в множині «they are». Тому і у відповіді ми кажемо не «the beans», а «they are». Давайте розглянемо ще.
Розглянемо декілька речень. Let's look some sentences. How much is the cake? How much is the cake? Скільки коштує тортик? Тортик один, тому is. It's 15 euro. 15 євро. How much is the cake? It's 15 euro. How much are the chips? How much are the chips? Chips, чіпси багато, тому слово а. How much are the chips? They're 5 euro. They're 5 euro. Let's talk. Давай поговоримо. Take your books and open it on page 85 and look at the task number 1. Беремо книгу, відкриваємо на сторінці 85 і дивимось на вправу першу. The task. Завдання. Look at the menu, then ask and answer. Розглянь меню, потім запитай та дай відповідь. Okay, let's look at the menu. Sandwiches, 10 euro. Fish, 14 euro. Chips, 3 euro. Soup, 5 euro. Pasta, 8 euro. Beans, 4 euro. Chicken, 12 euro. Salad, 5 euro. Bread, 2 euro. So, our menu. Let's make a dialogue. Давайте зробимо діалог, де буде розігруватися ситуація, нібито ми замовляємо їжу, питаємо її вартість. So, hello, can I help you? Привіт, чи можу я тобі допомогти? Hello, can I help you? Yes, please. Так. How much are the sandwiches? Скільки коштують бутерброди? They're 10 euro. 10 євро. How much is the fish? А скільки коштує риба? It's 14 euro. Okay, let's read once more. Давай ще раз прочитаємо. Hello, can I help you? Yes, please. How much are the sandwiches? They are 10 euro. How much is the fish? It's 14 euro. Thank you. Дякую. Okay, then. So, our menu. Let's look at the dialogue. Hello, can I help you? Yes, please. How much are the beans? They're 4 euro. How much is the salad? It's 5 euro. Thank you. Let's read once more. Давай прочитаємо ще раз. Hello, can I help you? Yes, please. How much are the beans? They are 4 euro. How much is the salad? It's 5 euro. Thank you. And now you. Let's practice and look at the menu and make some dialogues with dish which you want. А тепер ти зроби декілька діалогів, вибравши саме ті страви, які б хотів би ти. Один з таких діалогів запиши і надішли мені. Well, and now we will work in our workbooks on page 54, exercise number 2. А тепер ми попрацюємо в друкованих зошитах на сторінці 54, вправа 2. The task is listen and circle. Завдання – послухай та обведи. So, look at the pictures and circle the correct price. Послухай запис, подивись на картинку та обведи правильну ціну. Workbook. Smart Time 7. Maths. 2. Listen and circle. 1.
How much is the salad? It's €4. 2. How much is the soup? It's €6. 3. How much are the sandwiches? They're €7. 4. How much are the beans? They're €5. Well done. Отже, ми виконали другу вправу, тому що її потрібно було прослухати. А перша вправа в друкованому зошиті нам потрібна look and write – подивись та напиши. Тому це завдання ти виконуєш самостійно. Тобі потрібно подивитися на картинку та підписати її. Отже, будь ласка, виконай всі завдання з відео, а саме вивчи слова, напиши один із діалогів, виконай вправу в друкованому зошиті та надішли мені фотозвіти. The lesson is over. Goodbye.